Олександрівка – затишне, мальовниче село, розташоване в долині річки Росавка, за 20 кілометрів від Миронівки і 11 кілометрів від залізничної зупинки Карапищі. Існує безліч легенд про заснування села. За однією виникло воно в 1780 році. Першими поселенцями стали вільні люди, або, як тоді казали, «слободні». Тож і село назвали Слобода. Та скоро вільна Слобода дісталась пану і невдовзі поміняла назву на Олександрівку в честь первістка графа Браницького. Сьогодні у селі проживає 514 жителів, нараховується 348 дворів. Розташована Олександрівка на 323 гектарах землі. Загальна ж площа, яка закріплена за сільською радою, 2037 гектарів. Обробляють щедрі Олександрівські поля два великі господарства – «Стоп Агросвіт» і ДП «Атлантік Фармс». Особливою гордістю села є меморіальний комплекс, присвячений пам'яті воїнів-односельчан, які полягли в боях Великої Вітчизняної війни та воїнів-визволителів. Над оформленням пам'ятника слави працював місцевий художник-аматор Содель Петро Петрович. Знімки для фотогалереї збирав директор сільського будинку культури Синявський Данило Омельянович. Меморіальний комплекс розташований у затишному парку, ландшафт якого, до речі, був спланований професійним дизайнером. У 2007 році комплекс доповнив і пам'ятний знак жертвам Голодомору. Порядком і чистотою тут опікуються учні та вчителі місцевої школи. Потрібно відмітити, що і освітянська сторінка села має багато цікавих подій, серед яких вирізняється зустріч випускників різних років, що прибули у червні 2010 року в стіни рідної школи для відзначення сторічного ювілею освіти в Олександрівці. Сьогодні в Олександрівському навчально-виховному об'єднанні «Школа-дитсадок» навчається 35 учнів, і восьмеро дітлахів виховуються в садочку. До сторіччя з дня народження Василя Миколайовича Ремесла і 75-річчя Голодомору в Україні з ініціативи вчителя школи Якова Олександровича Синявського, на жаль, уже покійно, створено чудовий музей хліба та історії села. Символічно, що відеозйомку цього історичного куточка школи ми проводили в Міжнародний день музею. Сільський голова Вадим Олексійович Синявський став для нас чудовим екскурсоводом по вулицях і кутках рідної Олександрівки. І скрізь, де ми не бували, було про що розповісти голові. Відвідали ми і молодечу криницю, яка за легендами дарує молодість і зцілення. Гай зелений тут шумить, вода тихенько жебонить, скуштуйте, люденьки, мене, недуга зразу вас мене. Були приємно вражені місцевим будинком культури, де нас очікувала виставка народних умільців. Можете пересвідчитись, що дивитись було на що. Основну частину робіт представила Тарасенко Галина Сергіївна. Тут і її яскраві вишивки на різну тематику, і цікаві кумедні тварини та птахи, які вив'язані майстринею, розкішні з неповторними візерунками скатертини. Дещо призабуте мистецтво ткацтва представлені рушниками осьмірко Тетяни. Майстерню опрацює з деревом олександрівчанин Гура Петро Вікторович. Веселими квітами палахкотять вишивки на наволочках коваль Віри Омельяніни.
живе, працює, гордиться своїми людьми село, бо саме вони творять його історію, наповнюють життєдайною силою, що перетворює мрії у реальність. І свій край ніколи не покину, і Олександрівку мою, цю землю рідну, і свою до неї серцем я полиню.